Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде влогове відео. Далі буде барахолка. Якщо ви не любите мої розмови, ви можете просто прогорнути. І буде барахолка недільна. Всі, хто цікавиться, чому я кажу, я колекціоную гудзики, і не бачать моєї колекції, можливо, ви не підписані. Можливо, вам треба підписатись, і тоді ви побачите всі відео, тому що зазвичай гудзикові відео, як я їх називаю, не набирають стільки переглядів, тому YouTube не дуже їх просуває, тому, можливо, ви їх і не бачите. Всі мої відео розподілені по плейлистах. Я під відео залишу посилання на плейлист «Гудзики», де ви зможете побачити мою колекцію. Чому я вирішила підняти цю тему? Тому що я в коментарях отримую такі запитання, які саме гудзики ви колекціонуєте, де ви їх зберігаєте, покажіть всю вашу колекцію. І от те, що ви бачите, це навіть не всі мої гудзики. Це вам просто для уявлення. Якщо чесно, я зняла відео і видалила його, тому що воно повністю розфокусовується. Показати всі гудзики, як ви бачите, з 5 шкатулок неможливо. Це буде довге-довге відео. І тому я інколи роблю відео по новим гудзикам, які отримала, або тематичні. Тому, якщо вам цікаві саме гудзики, будь ласка, під відео пройдіть на посилання гудзики, і ви побачите. А зараз просто приблизно покажу. Для тих людей, які, можливо, не знають, як це зробити, так, ось в цій шкатулочці в мене зберігаються срібні гудзики, антикварні, такі собі їжачки. Я не знаю, як вам пояснити, які саме гудзики я колекціоную, бо починала я колекціонувати, оце моя перша шкатулка, і перша тема мого колекціонування – це були так звані дитячі гудзики, хоча дитячі – це, скоріш за все, ті, які випускались в Радянському Союзі. Скляні, хочу наголосити, скляні, не всі підряд. От, так, ці гудзики – уранове скло. І от такі, оце тематика, бачите, ціла коробка різноманітних. Це радянські, тому я їх і називаю дитячих. Так. От, і ще хочу показати дуже цікаві мої улюблені. Бачите, ось такі самовари. В Радянському Союзі був один великий завод, який виготовляв гудзики. Він старий, він до революції 17-го року, але потім його експропріювали. Це бувший Крюківський, потім Зеленоградська гудзикова фабрика. Так, оце так само Радянський Союз. Хотіла вам трошки показати Чехословаччину. Так, оце скло Чехословаччина. Так, ну, щоб ви просто хоч трошки мали уявлення. Дуже часто, до речі, гудзики радянські вже останніх часів видають за чехословацькі, тому що по ним немає інформації. Деякі люди навіть не знали, що в Радянському Союзі виготовляли гудзик, наприклад, оці. Там мордочка песика. Це старий радянський молд, десь 50-х років, але він випускався до 90-х. І люди чомусь вирішили, що це Чехословаччина. Так, оце, до речі, так само Радянський Союз. Мабуть, в мене там десь Чехословаччина. Далі, оце Чехословаччина, слоники, літачки Чехословаччина. Ну, от просто вам приблизно для уявлення. Да, ось пташки, кролики. Ну, от, звичайно, що багато гудзиків, там різноманітні квіти і все таке, але от це моя специфіка, моя тематика, тому що оце перший гудзик, давайте я його дістану, я вже перепрошую, це гудзик, з якого почалась моя колекція. Оці песики. Я звернула увагу, наскільки вони деталізовані. Він же ж дрібнесенький.
Він до 2 сантиметрів. Бо він малесенький, скляний. Це десь 70-ті роки. От, і от з цього гудзичка почалась, я звернула увагу, почала шукати інформацію в інтернеті, не знаходила, знаходила якісь фотографії на форумах, щось вишукувала. У нас взагалі не розповсюджена така колекціонування таких дитячих цивільних гудзиків, тому дуже складно було шукати інформацію. Так, далі. Давайте вже буду по шкатулках. Бачите, шкатулка схожа. Різний малюнок. Мені подобається дуже. Так, до речі, от Чехословаччина чому залишила дуже гарні скло. Таке блакитне-блакитне, мій улюблений колір. Так, ну, тут у мене більше скляних гудзиків, таких саме скляних, з якими виникають конфузи якісь, люди намагаються їх продати дуже дорого, видають їх за щось інше. Я думаю, що такі звичайні скляні гудзики виготовляли навіть на склозаводах. Таке, знаєте, собі додаткове виробництво. Це штамповані гудзики. На Віоліті, якщо я не помиляюсь, продається гудзик такої самої форми, блакитний. Там написано, що то імітація аквамаріна, і за них хочуть 1000 гривень. Тобто вони там вже бовтаються, хто з нас, скільки, ніхто їх не купує, бо це звичайні скляні гудзики. Да? Таке собі було безвідходне виробництво, безвідходне. Так, далі, що в мене тут є? Чи це антикварні гудзики металеві чернігівських полків? Цей гудзик 18 століття, цей 19 зберігся, да, з позолотою, з гербами. Набірні, колись у мене було запитання, що таке набірні гудзики? Ну, це так само, як і набірні брошки. Це на основу з намистин набирається в якійсь формі. До речі, ось бачите, моя коліжанка пані Наталя виготовила ось такі дуже гарні набірні брошки, гудзики, перепрошую. Так, ще що тут у мене такого? Ну, що, я думаю, може вас зацікавити? Оце гудзики. Кераміка, виготовлялись на території Білорусі. Бачите, вони всі різні, розфарбовка солями. Да, ось такі. Ще що хотіла показати. Мабуть, не в цій коробці. Так. Далі ось такі шкатулки. Давайте, мабуть, давайте я оцю відставлю, я перепрошую. Треба було мені, мабуть, заздалегідь. Тут у мене пластикові гудзики, які я так само відзняла відео, але відео зняла після хвороби, тому воно мені дуже не сподобалося, я його так само видалила. Тут у мене зберігаються гудзики такі металеві, це Європа, це не Радянський Союз, на мисливську тематику. Це в мене шкатулка з пластиковими гудзиками. Це Радянський Союз, десь трохи, можливо, Європа. От, це дуже старі гудзики. Ось такі, це десь 60-ті. Так само різний. Це старіші. Це можуть бути і 40-ві. Ось такі. Так само це, можливо, десь можуть бути 40-ві. Десь був у мене більший такий. Це я вам приблизно показую. Бо я не можу. От уявіть, як я буду вам показувати зі стількох шкатулок. Ну, це, мабуть, десь зберігалось на криші. Мишки трошки підреставрували. Ось такий гудзичок. Майже всі ці гудзики я отримала в подарунок від пані Наталі з Одеси. Тут декілька, які я вже десь знаходила в інших місцях, ці так само отримала в подарунок. Ось такі великі. Так. Ой, перепрошую, бачите, поширюдю вам тут. Оце гудзичок у мене зберігається, бо він дерев'яний. Зараз. Дерев'яний.
і такий різблений. Так, ось, перепрошую. Коли треба, так не діставалось. Ось бачите, це такий гудзик дерев'яний. Він старий. Так само десь до 40-х років. Точніше не можна сказати, бо знаєте, хто зна, хто його виготовив, і точно нема по ним каталогу. Оці гудзики найменші. Вони дуже схожі на ті гудзики, ті, що я втратила з бабусиної корсетки, вони пластикові. От, бачите, дрібнесенькі зовсім. Ще що хотіла вам показати, для мене якийсь гудзик-загадка. Бачите, зверху таке ніби пластикове, ніби капронове, таке, не можу, не знаю, ну щось, да, таке тонесеньке наклеєне, а сам гудзик старий, дерев'яний. Ось такий цікавий. Це імітація тканини. І на скляних, і на металевих гудзиках використовувався такий малюнок, імітація тканини плетіння. Так, не буду вас довше затримувати, бо ще залишилась одна шкатулка. Тож, давайте перейдемо до неї. Можливо, ви знаєте, що колекціонування проходить в декілька етапів. Ти починаєш з чогось простішого, особливо, коли ти не знаєш, ти шукаєш інформацію, а потім поступово ти вже, так би мовити, підвищуєш ставки, ти шукаєш щось більш цікавіше. От. І ось в цій шкатулці в мене зберігаються для мене найцінніші гудзики. Антикварні і якісь вінтажні, доволі рідкісні. Як, наприклад, оці. Це Чехословаччина, десь 60-ті роки, ручна розмальовка. Зараз спробую вам знайти, це взагалі для мене, да, ручна розмальовка, але якщо порівняти оці гудзики, да, ручна розмальовка і оці. Для мене це просто мистецтво. Я перепрошую, я вже не буду кожні діставати з пакету, бо це буде взагалі величезне відео. А я ще хочу показати вам свої покупки з барахолки. От, і саму барахолку. Так, це антикварні гудзики. Це гудзик 1904 року з підписом майстра, розписаний вручну. От, це так само гудзик, початок. Саме-саме початок ХХ століття. Це мої скляні антикварні, найулюбленіші. Тобто, да, ви зрозуміли. Ось зараз мене більше цікавлять ось такі гудзики. Тому як мені вам пояснити, які саме я колекціоную? Ну, от колекціоную цивільні антикварні. Тому що, ви бачили, в мене є металеві, які більше колекціонують чоловіки, вони військові, але мене вони не дуже приваблюють. Тепер пропоную вам подивитись мої знахідки на барахолці, а потім буде барахолка. І так, мої нехитрі знахідки на барахолці, на жаль, вони не потрапили на відео. Мені здається, ні, я не пам'ятаю, чи ця пташка є на відео, а півника нема точно, тому що в мене вже були руки зайняті, я не могла вже відзняти. У мене є схожий півник в моїй колекції. До речі, я відзняла колекцію своїх спецовників у вигляді пташок. Вона десь скоро вийде, тому ці статуетки туди не потраплять. Так, ось така. Я не знаю, для мене це сільничка. Ось такий гарний півень. Бачите? Я дістала. Я маю схожого. Але вони різняться хвостами. У них зовсім різна форма. Окрас різний. Тому я вирішила, що вони мені потрібні. Цей у мене був. А цього я придбала. Так, ось поставлю вам. Так. Потім мені трапилась ось така пташечка, вона маленька. Я люблю, коли в мене в колекції статуетки всі під один розмір. Не люблю дуже великих. Я вже звернула увагу, що мені подобаються маленькі. Ось така обливна кераміка.
Це Костянтинівка Донецької області. Виготовляла ось такі. Чим вона привернула мою увагу, це от саме кольором. Таке перетікання кольору, блакитне таке, коричневе. Він має всередині скол, але для мене це не має значення. Так, дійсно, в мене багато фігурок, які мають якісь пошкодження, вади. Для мене це не принципово, бо в музеях так само багато речей склеєних, реставрованих. Бачите, коли воно стоїть, воно взагалі не видно там тої вади. От, і придбала ось таку малесеньку декоративну тарілочку. Вона стара, вона вкрита кракелюром вся. До речі, я подивилась, зараз Опішня виготовляє такі маленькі вироби, декоративні, сувенірні. Там малесенька вазочка, якщо я не помиляюсь, десь 6 см на 5, 200 гривень. Я була здивована, але, мабуть, воно того вартує. Воно так само має скол. Скажу чесно, я закрила його лаком прозорим, щоб воно надалі не руйнувалось. Бачите? Це говорить нам про те, що це стара, не сучасна. От. Ось така красуня з ручним розписом. От сьогодні в мене такі керамічні знахідки. По гудзикам знахідок нема. По гудзикам у мене якісь там проблеми з продавцями. Бо деякі продавці, мені здається, навмисно. Розуміючи, що про гудзики майже немає інформації, ну, ніхто не шукає інформацію, вони намагаються видати, наприклад, в мене була ситуація, пластикові гудзики за малахітові. Коли я людині не писала, мене привабили ці гудзики. Я скажу чесно, я хотіла їх придбати, але ну, точно не за ту ціну, за яку вона продавала, бо ну, вона продавала їх як малахітові. Зі спілкування з нею я зрозуміла, що вона знає, що вони не малахітові, що вони пластикові. Чим вони мене зацікавили, це Франція 50-60 роки. Доволі цікаві гудзики, але людина просто вилила на мене відро бруду і все. Тобто, коли я намагалась, ну, чесно, намагалась збити ціну, да. Тому що пластикові гудзики, ну, на мою думку, стільки не коштують. Тож, від покупки довелося відмовитись. Якщо ми вже про це заговорили, мабуть, я розкажу ще один випадок, який стався зі мною. До речі, об'яви і зараз є. На OLX є ця об'ява. Якщо я знайду, я вам тут поприкріпляю. Потім одна об'ява на шафі, там, де два гудзики продаються як антикварні з ювелірного сплаву за 2500. Коли я попросила додаткові фото, спитала, чи є якісь клейма, що це ювелірний сплав, звідки вони це знають, звідки вони знають вік гудзика. Ну, мені цікаво, да? Я колекціонер. На що мені? Там повністю була дівчина люб'язна, вона наступного дня надала мені фото. Вона сказала, що нема ніяких клейм, бо бачите, на гудзиках клейма не ставлять. Нічого подібного. На тих гудзиках стояло клеймо, увага, заводу рекорд. Заводу рекорд, розумієте? А людина їх продає як антикварні з ювелірного сплаву. На що я їй так само вказала, що там клеймо. Розумієте, там клеймо заводу рекорд. Ну, ну це все вирішує, це атрибуція присутня. Ні, людина так само продає їх. Тож, а треті гудзики, ну я вже, мабуть, розказувала, взагалі звичайні скляні, чехословацькі, зелені, але чехословацьке скло таке гарне, можливо, імітація каміння, художнє таке скло, людина їх продає як нефрітові за 20 тисяч. Ну, тобто, мене це просто дивує. Якщо ви намагаєтесь щось продати і не знаєте, ну, принаймні, пошукайте інформацію, правильно? Так, я перепрошую, я вам тут вже багато наговорила, скоріш за все, ви бачите види міста, поки я тут з вами розсуждаю. Так, що ж, далі запрошую вас прогулятись Чернігівською барахолкою. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, хотіла вам давайте отак на сонечку, щоб ви побачили цю красу. Ось така брошечка.
Бачите, клеймо підстерте, я не можу сказати. Не буду вам вибріхувати, бо не бачу. Це порцеляна. Отак, мабуть, так? 1000 гривень така коштує. Ось така красуня. 500. Ось така красуня. 250. Я таку ніколи не бачила. Так? Ось моя мама розказувала, як їх у нас в Радянському Союзі доставали. Треба було знайомих мати, коротше. Будь-що. Так, що? Оце щось, можливо, навіть Сполучені Штати. Ось така краса. Так, це срібло щось стареньке. Це срібло нове. Є клейма. Так, і ось ще срібло з позолотою каблучечка. І оце срібло, а от перлинки я не можу стверджувати. І кулончик. Срібний, ой. Краса. Так, шкатулки. Шкатулки пластикові, але розпис ручний на них. Другу відкривати не буду, така сама, бачите. Пара, скільки ви сказали? 150 за пару. О, ще біжутерія лишилась. Так, минулого разу. Отака шкатулочка. 150. Саша, так може Гагарина портрет? О, не Гагарин. Портрет їм не треба. Чашка. Велика довга. Ну, портрет пока. Ну, да. Зря. Чашка? 150. Так, ось дивіться, яка ваза. Тут дометик скільки? 300 гривень. Просто шикардосно. Яке різьблення ручне. Сподіваюсь, ви бачите колір, так? Красуня неймовірна. А яка вартість такої вази? 150. Ой, щось як даром. Так, і ось є. Щось дуже старе, саме ось такого сіро-блакитного кольору, 4 шовна, розмір невеликий, невелика, середнього розміру. А скільки така коштує? 200 гривень. 200 гривень коштує якась. Я такого кольору ще й не бачила. А така ваза? 150. Бориславська, бо їх, бачите, і городниця їх випускала. Так, а така, це кришталь, правильно? 150. Чехія, скоріш за все, десь. Так само 150. І ще ота красива. Дуже 150. А ще травнева ніч. 200 гривень. А хто виробник? Статуетка. Яка вартість? Коля! Мініатюрка. Яка вартість? 150. 150. Так, і лисенята. Тобто повністю комплект. Мама з лисенятками. 350, ви казали, якщо я не помиляюсь. Це старе туризм. Я не буду тягнути, мені незручно. Але цілий комплект, бачите? Ось така краса. Вчора у вас немає ложок, вілки, що-небудь таке? Є. Вам комплект треба? Не, комплект. Столовий мені цікавить, ложки вікторовий. Рубль коштувала. Покажіть, будь ласка. Вони комплектом продаються? Поштучно. А скільки коштує? Поштучно. 150 гривень штучка. А це точно мені не дивиться. Хотів сказати, що вони не мають. Все покладували, все ж. Бокали, кольорове скло, ручне різьблення, Німеччина. Маленька статуетка. Ну, на жаль, власник зайнятий, не можу вам сказати.
сказати ціну. Он маленька така вазочка і чашка ще одна. Так, і залишилась одна єдина ваза, випущена на цегельному заводі, бачите, з ручним розписом. Ось така красуня. Так, ложка для морозива. Скільки коштує? 50. І ось така лопатка. Дивіться, яка гарна. 60 гривень коштує. І якийсь малюнок. Якщо ви знаєте, скажіть, для цього, для чого? Це для риби? Для риби. Шикарно. А ось така таця маленька. 100 гривень. Це кришталь, правильно? Так, статуетка дуже рідкісна. В 90-ті роки виготовлялась на експорт Київ. Маленький скольчик є на пальчику. Це враховано в ціні. Повірте, це враховано в ціні. Тираж маленький. І ось така статуетка. Скільки? 1200. І вази. Ручний розпис, Київ. Легенькі і прозорі, хочу сказати. Маю таку саму. Мама ще купувала, в черзі стояла. Яскраві, гарні. Так, одна скільки ви сказали? Одна 350, дві 600. Так, дві за, якщо дві, то 600, якщо окремо 350. Так, а отакий доливний чайник? 200 гривень. 200 гривень. І отака собачка Германія. Німеччина, Саліка. Сільничка. Скільки коштує? Ну, 150. 150. Дякую. Так. Брошечка, біжутерія. Стан хороший, позолочена, є клеймо, але я його не бачу. Харківський. Ювелірний завод, да? Ні, просто Харків. А, я перепрошую, то продавчиня про своє. І скільки коштує така? Там 150. Це щось на теренах бувшої Росії. Так. Такий підвіз, скань, ручний розпис, але на пластику. І скільки такий підвіз коштує? 200. 200 коштує. А ще подивіться, яка тарілка підвісна. Шикарно. Вона десь біля 20 сантиметрів. Навіть є, бачите, зік. Зік, це зік. Оце це щось виробниче. 200 ви казали, так? Так. Це на 200. Так. Асортимент великий. Навіть голуби взагалі шикарні, мініатюрні. Клас. Такі полонна, не знаю ціни, всі не перепитаю. Лисички, зайчики, он ще є пудель. Так. Ліцяки відмідь. Щось закордонне, 500 гривень. Песики. А ще, що мені цікаво, це ця статуетка. Заєць з капустним листом і морквою. Шикарний. 400 гривень. Може, це і попільниця, але такі речі мені дуже шкода використовувати. Я б їх використовувала. Зберігати прикраси, складати. Так, які шикарні. Так, от вам песики. Ух, ведмеді. Як в антикварному магазині. А ну.
На жаль, мабуть, без кришечки, але розмальовка, вони старі, вони старезні. ЛФЗ 1000, вищий сорт. Цілі, здається. Ласки по 100, гринятко, полонне, не знаю, нема ціни. Якось так. Відкривається, покажу вам через скло. Така мушля, бачите? Ага, і он-он-он, вазочка. Вже ціну не знаю, давно стоїть, можливо, ціна й помінялась. І оце, я не знаю, це, мабуть, такі мініатюрки порцелянові, для тих, хто колекціонує. Трубочка малесенька. Ну, тут ціни ви бачите, да? Але дуже цікаві, воно маленьке. Хтось колись у мене питав оці фігурки. А от гляньте, нові в упаковці чи що, такі штучки. Вази хотіла вам показати. Ота зелена, чим вона шикарна, вона велика. Велика, шикарнюча. Я знаю, всі хочуть маленькі, але ця так само гарна. Сподіваюсь, ви бачите. Надо дві упаковки. Забула, як називається, не наша. Ну, так, тут толку з того. А вот глаза какой тоже дорогой. Вот этот глаз болит страшно. Что я очки одеваю? Мне не нравится. Ну, это же не янтарь, правильно? Угу. Думаю, что нет. Ну, подделочка. Да, мы шагли вас котиком на улице. Котик к водичке подошел дать. Хлеба она пустая. Так... Імітація жемчугу на склі. Дивіться, дуже якісні. Бачу, що такі старенькі по замочку, бачите? Вінтажні. 150, ви сказали, так? 150. На склі якість хороша, ніде немає потертостей. Це дерево з бурштином. Таке скільки коштує? А це недорого. 50. Таке 50. Дякую. Пам'ятаєте, частенько нам на барахолках на дому зустрічались ось такі стаканчики для чаю. Ну, я вже продала, Маруся забрала по штуці. І вперше я, з підставками. Да, я побачила такі, це такі підсклянники пластикові. Да, да, тому да. Вам знімаю, аби показати, дивіться, які цікаві, які гарні. Шикарнючі і цікаво, бачите? Так, дивіться, які знайшла. Оце справжня макітра. Коли ви мені кажете, що супниця – це макітра, я перепрошую. Я вже, хоча і тюрина, так само її можна називати, бо походження французьке, не російське. А оце макітра з кришкою для вареників. Дивіться, яка гарна, але вона йде в парі з оцим сметанником. Бачите, навіть рідна етикетка виробник. Да. Вартість двох предметів 500 гривень. Просто шикарнючі. Шикарнючі, шикардосні. І ось такий глечик. Новий, не користований, напевно. 180 гривень. Так. Намисто бурштинове. Ось дивіться, яка низка. Дивіться, сонечко. Бачите? Розмір вам, щоб ви зрозуміли розмір. І воно довге. Воно, зараз я вам скажу. А ну, поміряйте нам, будь ласка. Метр 20.
Да, 60 сантиметрів вдвоє, тобто в 1,20 м. Кому... 1,25 м. Да, яка вартість цієї нитки? 400 гривень. Оця величезна нитка 400 гривень. Бачите? Необроблений бурштин. Так? І оце, тут присутній бурштин, який називається королівський. Да? От. Тут є тут градієнт, тут є більші, тут є менші. Так само кладу вам монетку для розуміння. Це більші такі. Яка довжина? 90. 90 в одно. А, ну в одно, так? 45 буде в два. І вартість цієї низки? 600. 600. Далі дивіться, яка ваза красуня. Висота вази 25 сантиметрів, а вартість? 400. 400. Далі, ось такі птахи. Кому, можливо, в птахівницю? Це пластик. Ціленький абсолютно. Колір перетікає з рожевого в такий зеленкуватий знизу. Та, вартість? 100 гривень. 100 гривень. І ось такого рожевого птаха. Це так само? 50. Цього 50. Вони цілесенькі абсолютно. І півник є. Кому півника? Яка вартість? 120. 120 гривень. А ще є цікавий ось такий підсвічник. Це дерево. Ну, ним користувались, але того не видно. Ви так само можете користуватись. Є залишки етикетки. 80 якийсь рік. Вартість цього підсвічника? 50. Скатертина. Ну, щось додано. Віскоза якась додана, така, знаєте, жакардова, як я їх називаю. Боже, мені проти сонця. Я сподіваюся бачити такий гарний малюнок. Бо я проти сонця не бачу. О, бачу. Ось така шикарна скатертина. Така краса у нас продається. Це для чернігівців. От, ми любуємось, а чернігівці заходять, купують. Так. Це Слов'янськ. Так, це Слов'янськ. Слов'янськ, такий набір. О, високо-високо. Такий набір. Так, це, я так розумію, пастух, так, це пес собак. І чотири чашечки. Це чашечки баранці, баранці. Да. А це просто, я не бачу. А, це такий чайничок. Да. Ой, яка... Ні, не розривайте, хай в рідній упаковці, не розривайте. Це Слов'янськ. Клас. Скільки коштує такий? 600. 600. Баранчики, давайте. Ви не розриваєте, на що? Хай стоїть. Я тут дитя дірочок наробило. Ну, хай. Бачиш, баранці. Баранці, які шикарні. Придумали ж. О. Придумали ж. Ось, сервіз, і мордочка. Це такий баранці. Більш чайний, так? Це чайний. Чайний мікавовий. Більш, чайний, да, такий, да, да, да. Песик виходить, цукорниця. Да, пастушок пасту, це пастухо такий чоловік. Чай. Чайник. І баранці шикарні. Так, а тепер скажіть мені це, розкажіть за глечик. Глечик. Це можна для молочка, можна для компотику. Зараз ручний розпис, ходить, да. І чашечки. І воно коштує 700 гривень. 700 гривень. Етикеточки немає. Ми зараз так подивимося. А, все тут є атрибуція, клеймент. Є, да. Але не знаю, чи є. Якщо ви знаєте. А ну так обережненько вам покажу. Значить, це глечик і чотири такі, да, чашечки. Чотири таких чашечки, дуже красиві, з ручним розписом. Любіть, який набір. І по чому не було? Так, це, я так розумію, набір для спецій. Оце такий будиночок, це сільничка перешниця. Так. Оце для, мабуть, оцту, так? Ось, подивіться, які гарні. Так. Для оцту і для олії, бачите? Ні, ну, а оце, мабуть, щось типу чи горчичниці, чи щось таке. Може, любой подойти. Ось така краса. Яка вартість? У мене вже не така, у мене сучасна. Красунчик який.
раз неймовірно. І така скатертина. Так, а це ми на виворіт її дивимося? Да? Ні? А, ні, не на виворіт. Каже жіночка, що льняна. Натуральний льон. Натуральний. Натуральний? Ну, вроді натуральний. Льняна. Ну, я бачу, що воно лежало, так то пожовкло, то треба витратити. Так, воно відлежало.